Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирією. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Це голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю. Дуже дякую, що знайшли час на сьогодні. Пане Іване, дивно, але сьогодні неочікувано чомусь йдуть розмови в першу чергу про запорізький напрямок. Якщо дозволите, давайте якщо можна, допоможіть нам розібратися, що відбувається на фронті і чому сьогодні всі пишуть про запорізький напрямок. Ну, не тільки сьогодні, взагалі, коли йшли бої за Вугледар, ворог намагався в районі Старомайорського проводити, інтенсифікувати свої бойові дії. Там спостерігалася певна активність, район Роботиного. Це, по суті, росіяни давно планували Роботинський виступ, де Збройні сили уклинилися в їхні порядки, в ту ж саму лінію Суровікіна. Наші ж там пройшли і першу лінію, і частину другої лінії ешелону їхньої оборони. Звичайно, що там вони намагаються витиснити війська наші, оскільки там частину, напевне, штурмових підрозділів перекинули з Вугледару, тому зрозуміло, що також перед ними стоїть завдання зайти в Селідово, в Курахове, і для того, щоб скувати наші підрозділи там, щоб не дати можливість з південного напрямку перетягнути наші резерви, ворог і буде там проявляти активність бойових дій. Про це вже говорили ми, знову ж, рівень їхній, чи це відволікаючий удар, маневр, чи це все-таки вони будуть намагатися відкрити ще один напрямок, не вирішивши курське питання. Така собі ідея. Це швидше всього буде спроба, аналог, знаєте, наступу на північ Харкова. Візьмуть певний напрямок і будуть пробувати тиснути, вийде, не вийде, будуть пробувати промацувати удари інде. Казати, що це якась військова операція, яка була там засекречена, спланована, навряд чи. Звичайно, що з урахуванням тих викликів, перед якими опиняться Збройні сили, там буде досить складно, бо все-таки кожний напрямок, який активізовується, це додаткові резерви, додаткові війська. Все-таки так виглядає, що Путін сподівається, що його війська при безперервному тиску на Збройні сили все-таки зможуть досягнути успіху саме в Донецькій області. І для того, щоб розмити наші резерви, для того, щоб створити більшу лінію активних бойових дій, бо все-таки людським ресурсом у них точно перевага є, власне і стоїть завдання чи розпалювати повторно такі вогнища бойових дій по лінії фронту. Якщо можна, пане Іване, давайте тоді подивимось взагалі, що відбувається на Донецькому театрі бойових дій. Допоможіть нам теж розібратися, де ворог просувається, де трохи зупинено, і наскільки там ми відчуваємо себе критично. Вугледарський напрямок, звичайно, там нічого доброго немає, бо все-таки ми бачимо, що після того, як наші війська вийшли з Вугледару, все-таки на цьому напрямку вони намагалися, перш за все, не просто закріпитися в Угледарі, а відсувати наші війська за населені пункти. Ми бачимо, що такі серйозні активніші бої в рази пішли були за Соледар, за Селідове, рахунок Покровська, звичайно, вже давно ми всі звикли до того, що там активність ворожих сил є, і там по різними даними говорять, що українські війська, скажімо, там тримають лінію оборони на відстані 5-10 кілометрів від Покровська. Ну і окрім того, що власне Курахівський напрямок для ворога. Між іншим, це одна з причин, чому вони на Запоріжжі рухаються, оскільки в них видно стоїть завдання, що район Курахове вийти на що Запорізький в сторону Курахівського водосховища. Бо під зиму це водосховище, яке по суті
живить водою ряд населених пунктів, яке саме може бути дуже хорошою водною перешкодою, де дасть їм можливість, по суті, вибудовувати лінію оборони вже при менших силах, а це дає можливість і війська перекидати той самий Покровськ. Росія теж мусить від наявних ресурсів, власне, резервів, намагатися максимально їх дробити для того, щоб розподіляти між підрозділами, оскільки для них важливо не понижувати інтенсивність наступальних дій. Росія виходить трошки з інших принципів, ніж ми, ведення бойових дій. Тобто, якщо для нас стоїть питання доцільності там утримування об'єктів чи доцільності ведення бойових дій, якщо це може призвести до величезних втрат, тоді для них питання втрат не існує як таке. Для них існує досягнення цілі. Йдуть війська вперед, значить досягають цілі. Якщо це труп на трупові і спалені десятки і сотні одиниць техніки, це значення для них абсолютно немає. Тобто у них бажання в такому плані, така стратегія ведення бойових дій. Тому з цієї ситуації ми маємо теж розуміти і відштовхуватися, бо так, дійсно, після того, як ворог зайняв Вугледар, насправді місто за населенням і за територією менше, ніж те саме Солідово чи Курахове, чи навіть Покровськ, то і інтенсивність вони мусять збільшувати, тим паче, якщо бої за Вугледар вже йшли 2 роки, то ми розуміємо, що там величезних руйнувань завдавалося 2 роки, і все точково по одному місту, тоді як Курахове, Селідове, Покровська, активність ворога в цьому районі почала, по суті, цього року. Тобто ще таких руйнувань, банальних руйнувань, та й при тому, що зараз російська артилерія, яка є ще в них, на жаль, у достатній кількості, але вже далеко не та російська артилерія при тій кількості пострілів, яку вони могли робити зараз, то там вони зараз намагаються її доповнити ударами авіації, але все одно тотальної, як такої переваги, як це було там 2 роки тому, звичайно, в артилерії ворог немає зараз, і тому є все-таки всі сподівання, що просунутися їм чи просуватися їм в район Курахове, Селідове, ну, буде як мінімум в рази важче, аніж, скажімо, для того, щоб проламувати оборону нашим військам, аніж як їм це вдавалося, чи вони пробували це в районі Вугледару. Пане Іване, тоді давайте повернемося до ситуації на Харківщині, як там відбуваються події, і потім перейдемо до Курську, Курської області, бо там теж було дуже гаряче. Ну, ми зараз спостерігаємо, що вони пробують підтягнути резерви, власне, на північ Харківщини. Це там в районі ріка Вовча, це біля Вовчанська, це є ті ж самі Липці, особливо тепер, коли вони втратили агрегатний завод біля Вовчанська, Вовчанський. То декілька спроб, які були, щоб і прорватися військами назад до нього зайняти. Знову ж, я кажу, для них важливі вирішення політичних питань чи питань, які резонують у суспільстві. Для чого заходити на завод, який зруйнований, який, по суті, вже став багаторазовою могилою для російських військ? Для того, щоб якийсь генерал міг доповісти ще одному генералу, що русські вояки там знаходяться. Те, що їх там кладуть сотнями, ну, така собі історія. Зато російський триколор може, та шмата може там висіти. От і все. І тому активність, власне, на півночі Харківщини пов'язана саме з небажанням росіян визнати, що північно-харківська операція була для них невдала. Так, Лиманокуп'янський напрямок зараз теж активізовується. Ми знаємо, що спроба вийти ворога в сторону Оскільського водосховища чи розрізати нашу лінію оборони, власне, в районі Оскільського водосховища, знову стає зрозуміло, оскільки це велика водна територія, це водосховище, яке, по суті, має більше, ніж 80 кілометрів, живить водою
Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Це теж для ворога немало значиме. Знаємо, що є спроби просунутися і в Часовому Ярі у ворога, це вже Донеччина, і Торецьк, бо їдуть надзвичайно важкі, надзвичайно інтенсивні. І те, що в передмісті, в частині міста ворог закріпився, на жаль, ну, маємо констатувати той факт. Тобто, але, якщо ми оцінюємо загалом перебіг боїв на, по лінії фронту, ми бачимо, що ворог, по суті, на максимум те, що він міг задіяти, задіяв. Те, що він на максимум міг посилити і організувати наступальні дії на українському театрі бойових дій, він задіяв. Вони не можуть, скажімо, зараз різко наростити потенціал сил на цих напрямках для того, щоб там довести якісь додаткові резерви, для того, щоб, скажімо, з тактичних рівнів перейти на оперативні. Так, звичайно, що це дуже серйозно повпливало на це Курщина, все-таки питання Курщини для них не вирішене. Але все-таки маю сподівання, що ми зуміємо зараз зорганізувати протидію, перш за все, ворожій авіації. Якщо зменшити її потенціал ефективності використання на полі бою, то різко покращиться стан справ для Збройних сил України. Наразі авіація – це ті сили, які ще дуже серйозно допомагають російській піхоті просуватися по лінії фронту. Тепер, якщо можна, трохи про Курщину, може більш детально, тому що дуже багато писали наприкінці минулого тижня про прориви, які здійснював ворог у флангах або продавлював фланги українських військ, як зараз там ситуація виглядає. І давайте. Я ще від себе додам, якщо можна, пане Іване, багато людей вже почали питати, що як довго ми можемо там триматися, чи є сенс триматися там в Курській області, чи можливо плавно будуть відводити війська, чи є сенс цьому відведені військ. Я розумію, що тут, ну, ви не можете говорити за генеральний штаб, але, ну, от є ваше розуміння ситуації. Казати, що ворог продавлює нашу оборону, там, ну, це означає говорити, що там якісь є такі чітко вибудовані фронти, лінії бойових дій зіткнень. Так, там те, що ми вже чули раніше, то, що ми маємо цю історію, що ми можемо судити, стає десь зрозумілим, що так, там маневрена війна, так, там рух військ відбувається, власне, в межах тих ліній, які десь ми знаємо, але там немає сталих фортифікацій, сталих ліній оборони. І дуже часто там дійсно відбувається, що та чи інша сила заходить чи в тил іншої, чи якісь колони, які зуміли обійти опорні пункти, заходять у глибину противника. Це, між іншим, з обох сторін відбувається. Це не тільки якась там унікальна ситуація росіян. Так, дає десь певні резонанси чи певні ситуації, які приходиться виправляти, бо дійсно це призводить і до втрат, і до певних проблем, оскільки все-таки дійсно Збройні сили на території Курщини – це територія, яка, скажімо, є абсолютно чужою, ворожою, вона, як мінімум, там населення не симпатизує Збройним силам. І зрозуміло, що це територія ворога, яку краще він знає, яку він краще розуміє, і специфіка їхніх ландшафтів, специфіка їхнього населення все-таки ближча російським військам, це факт. Але ми там запропонували стратегію ведення бою мобільну, активну, що не дає росіянам, власне, концентровано і ефективно використовувати масовану авіацію, настільки, наскільки би їм хотілося, це російська територія, і якби їм хотілося, і настільки, якби воно, скажімо, могло завдавати серйозної шкоди Збройним силам. Однак, коли ти методично завдаєш удари бомбометання по місту, по населеному пункту, який є статичний, і зовсім інше ганятися авіацією за опорними пунктами, які постійно переміщаються, чи за мобільними військами. Це набагато складніше і це набагато
менше результативно. Дійсно, що чи Курщина, чи вартує валу, чи вартує, ну, в будь-якому випадку ми змінили перебіг боїв. Бо якщо ми говоримо, скільки окупував ворог території України цього року, скільки ми зайняли за 2 тижні на їхній території, ну, це майже співмірні площі, розуміємо. 2 тижні, грубо кажучи, і 10 місяців, плюс втрати людського ресурсу для них були, ну, вкрай більші. Ми показали, що не ядерна країна може проводити вдалі військові операції на території ядерної. Це дуже надламало російську риторику ядерної, ядерних погроз. Показало, що російська армія майже вся боєздатна, сконцентрована в Україні або по лінії фронту навколо України, і на території Росії приходиться накопичувати і тягнути сили частково з інших фронтів, частково задіювати резерви, які би вони могли задіяти, скажімо, для наступу на Донеччині. Окрім цього, звичайно, що Курщина показала, що ми вміємо планувати військові операції, планувати вдалі військові операції, тримати їх в таємниці. Тобто ми можемо говорити, що і ворожої агентури серйозно поменшало в наших командних штабах, у відповідних управлінських структурах, бо витоку інформації не було. Це теж, між іншим, немаловажливий момент. Питання утримувати територію Росії, знову ж, ми не утримуємо територію як таку, що нам хочеться її використовувати як ресурс, чи як її надра, чи як об'єкт якийсь економічний. Ми на Курщині тому, що ми б'ємо російську армію, воюємо з російською армією, так само, як ми воюємо з нею в Україні. Вдалося провести вдалу операцію на території Росії для того, щоб нанести пошкодження російській армії, завдати їм страт, викликати певні паніку серед місцевого населення. Між іншим, Курщина призвела до серйозного конфлікту і зневаги до ахматівців, до кадирівців у російському середовищі, що до цього часу не спостерігалося. Це теж важливо, це теж дуже далекоглядний і стратегічний результат насправді. Ми ж бачимо, що зараз, що відбувається в конфлікті там Кандирова з іншими їхніми так політичними особами. Це могло відбутися тільки тому, що вони побачили насправді слабкість і незорганізованість кадирівських військ. Тому і наважилися вони всередині в Росії йому протиставлятися, чи, скажімо, навіть нищити його військових, чи його рейдерів в самій Москві, на там, боротьба оті за об'єкти, їхні торгові центри, ще якусь біду. Але це до цього всього призвела наша військова операція у Курщині. Тобто ми ще до цього часу і не знаємо стратегічного задуму, який був нашого військового командування для того, щоб, власне, з якою метою проводився наступ на Курщину. Ми маємо окремі заявки президента, ми маємо якусь аналітику політиків, які до ведення бойових дій настільки наближені, як я, до Марсу, але чомусь коментують, чомусь вважають, що вони є істиною, вони знають, що так має бути. Крім цього, говорити про корисність чи про ефективність Курської операції, поки вона не закінчилася, це дуже і дуже зарано. Курська операція в нас не закінчилася. І яку ще користь чи які виклики вона нам принесе, це все-таки може показати тільки час. На даному етапі ми можемо говорити, що це одна з найбільш вдалих військових операцій Збройних сил на рівні звільнення Харківщини, на звільнення Херсонщини, відкидання ворога від Києва, бо це як і за об'ємами, так і за стратегічними задумами і за ефективністю в пропорі співвідношенні сил і засобів, можемо говорити, що це одна з найбільш вдалих військових операцій вже зараз. Питання в тому, наскільки ми скористаємося в майбутньому
Результатами Курської операції, оце вже я, напевне, не зможу зараз оцінити чи навіть спрогнозувати, оскільки на це впливатиме ряд чинників, навіть та ж сама. А, між іншим, Курщина ще показала, що якщо ми вже проводимо операцію, то й союзники не дуже там уже заперечують, не хочуть зберігати лице Путіна і так далі. Вже кажуть, ну, зайшли українці, то зайшли. То вчуть кацапів, ну і теж молодці. Ну, тобто вже це багато на що змінило і багато що змінить ще в майбутньому. Бо дуже нав'язувалася як українському суспільстві, так і українському політикумі тема, що війна зайшла в тупік. Вже все в Україні пропало, ми нічого не зможемо запропонувати. Виявилося, можемо і можемо дуже ефективно. Пане Іване, і ще одна тема. Всі знають про звірства російських військових, але чомусь зараз навіть Інститут вивчення війни вказує на збільшення страт українських військовополонених, яким потурають і які заохочують російські командири. Тут вони згадали і страту 9 українських військовополонених, публічну страту. З іншого боку, у Курській області українські бійці з 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади знищили штурмову групу з бригади Росії, яка причетна до розстрілів українських полонених. І вони про це повідомили 13 жовтня. Чи можете ви сказати, що зараз збільшилась якась така ситуація, коли звірства просто публічні відбуваються? Чи це просто вийшло нарешті публічний якийсь простір, щоб в світі звернуло на це увагу? Я знаю, що міністр закордонних справ звертався стосовно цього питання, але от що взагалі направду відбувається? Ну, я, напевно, з кінця розпочну. Я дуже скептичний до міжнародних спільнот. Вони були яловими і залишаться. Ті ООН, та вся біда. Так, якщо б, не дай Бог, так сталося, щоб таке зробили українські військові, я впевнений, вони б всі засідали, вони б всі дискутували, не Бендзя там би ними керував, всі б бігали до нього фотографуватись. Секретар ООН там би казав, ну так, але не отак. А ви грошей нам дасте ще на нашу роботу? Оце би тако приблизно відбувалось. Тому на міжнародні спільноти мало що орієнтуватися. Ми ж бачимо Ізраїль. Сказав, що персона небажана. І що це змінило? Абсолютно нічого. ООН – це зараз така собі групка по освоюванню коштів і по привичці, напевне, нарощування. Як то для когось сплата комунальних послуг за приміщення, все. Вже не кажу про те, що як іонівці ловили разом з автоматами у руках на стороні в Палестині, на стороні Хамасу. Так що це навіть, ну, на них навіть не орієнтуємося. Тут проблема для росіян в іншому. Проблема в тому, що їхня армія так само на грані зриву. Це видно по всьому. Навіть той самий Покровський напрямок, чи і часів Ярівський вже показують, що в полон потрапляють росіяни, які, скажімо, буквально недавно тільки закінчили вишки, там, які підписали контракт, грубо кажучи, місяць-півтора, там два. Пройшли тільки курс молодого бійця, якусь першу підготовку, і вже на фронті. Це свідчить про те, що теж є своя проблематика. Люди не хочуть йти для того, щоб російські військові не тікали. І ніхто їх там їм не потурає чи не підтримує. Їм дають чіткі накази вбивати полонених. Для того, щоб, власне, росіяни боялися, щоб не здавалися в полон, щоб трималися на полі бою, щоб йшли в атаку, щоб боялися українців, щоб розуміли, що якщо їм дають таку команду вбивати українців, то саме стосуватиметься і їх, якщо вони щось порушать. Але найбільша ситуація, ми про це все частіше говоримо, тому що в повітрі з'явилася в рази більша кількість українських безпілотників, які фіксують такі злочини. Оце факт. Які фіксують, які бачать тіла, коли вже вони вбиті, бачать сам факт вбивств військовополонених. І тому, власне, оця інформація з'являється все більше і більше.
І те, що вона з'являється в публічному просторі в Україні, це добре. Бо я впевнений, що якщо б ми передавали, як ви кажете, сказали, на оті міжнародні спільноти, ну вони б місяцями сиділи і дискутували, з якого боку флешку з відеодоказом запихати у ноутбук, а хто має бути присутній, а чому немає паспортних даних оцих у вбивця, може це не російський, як вони тоді казали, ще й пам'ятаєте, по 14-му році. Ну що ми можемо зробити, російські війська без шевронів? Ота вся ідіотизм цей, це між іншим, він і спонукає росіян вчиняти такі злочини. Оце якраз так, це правда. І тому на даному етапі ми будемо бачити все більше і більше таких відео. Це все-таки буде, та дійсно воно матиме в майбутньому дуже серйозне значення, якщо все-таки відбуватимуться міжнародні суди, Гааги і так далі. Це додаткові, між іншим, аргументи і для міжнародної юстиції, яка зараз там проводить розслідування чи навіть провадження проти Путіна і його військово-політичного керівництва. Але це все дуже буде розтягатися довго в часі. Вбивства відбуваються вже і зараз. І як цьому запобігти? Ну, все-таки більше має бути в себе, більше уваги, пильності для того, щоб бійці не потрапляли в полон. Все-таки це має бути, ми багато про що можемо зараз з вами дискутувати, але є речі такі, як, скажімо, що більше брати боєкомплекту з собою, бо інколи бійці здаються в полон, тому що просто не вистачає, ну, закінчуються набої. Більше координуватися між собою і між підрозділами, бо ця ситуація в Курщині, ну, безпілотники, оператори безпілотників, ну, так чи інакше, вони не мали би бути на самому нулі. Тобто ми розуміємо, вони там опинилися чи зіткнулися, так би мовити, в облог з російськими військами, тому що не було певної координації чи повідомлення про те, де знаходяться наші, чи наші відійшли, чи є загроза заходу ворожих ДРГ. Тут багато теж нюансів. Тут потрібно дуже до цього обережно ставитись, бо кожний розстріляний солдат – це наш громадянин, наш українець, це член сім'ї когось з наших українців, які живуть в нас. Це дуже деморалізуюче впливає, особливо на цивільних, на жаль, це правда. І все-таки, наскільки, як це зменшити, ну я кажу, це тільки за умови, якщо буде більша ефективність взаємодії у нас для того, щоб не давати побратимів брати в полон і вбивати. Пане Іване, дуже дякую. Дякую, що знайшли час поговорити сьогодні з нами. Дякую. Іван Тимочко був сьогодні нашим гостем, за що ми вам щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на Патреоні і Ютубі. Залишайтесь з нами.